Сьогодні маємо працювати до завершення роботи над порядком денним, 64 сторінки законопроєктів. І маємо продовжити роботу парламенту на наступний тиждень і наступний тиждень, бо цими питаннями у нас не обмежуються потреби сьогодні нашої держави. У нас закон про вибори має бути прийнятий, про відкриті виборчі списки. 6 законопроєктів лежить, їх треба обговорити і прийняти рішення. У нас ЦВК не сформовано, у нас не призначено ряд контролюючих органів. Ну, слухайте, це завдання депутатів працювати. Законопроекти готові, в комітетах напрацьовані, тому потрібно проводити сесію. Не роботу в комітетах, а сесію. Збиратися і голосувати. Виходити і розказувати про потрібні державі законопроекти – це одне. Ви діями доведіть, що ви дійсно хочете, щоб вони були прийняті. Нажимайте кнопку «Продовжуйте роботу парламенту».